Самопідпал біля офісу президента. Протестувальник зробив це через земельний пай. 14 тонн горілки в каналізацію. На Львівщині влаштували рекордне алкознищення за участю міністра юстиції. Він просто хотів покататися. 16-річний хлопець викрав автобус. Пасажири нічого не помітили, допоки не увірвалася поліція. Це вікна. Ми розкажемо вам більше. Під офісом президента чоловік підпалив сам себе. Це сталося на очах у десятків людей, які зібралися там на мітинги. Попереджаю далі моторошні кадри. Людина горить. До нього кинулися свідки. Хтось гасив вогонь курткою, хтось транспарантом і прапором України. Сам чоловік спершу своїх дій не пояснював, лише кричав і просив води. Воду! Воду! Вода! Доки їхала швидка, чоловікові надавали допомогу на місці, обливали водою, обробили шкіру засобом проти опіків. Сам він устиг розказати. Звуть його Олександр, приїхав з Сумщини. Підпалив себе нібито через те, що в нього обманом забрали земельний пай. Земля, яку украл сільський совєт, вместе з землею кадастром. Нам не дали розпаювати, вони украли документи всі. І не дали нам розпаювати, зробили нас людьми запаса. За його словами, кілька разів звертався до правоохоронців, утім допомоги не дістав. Через це і наважився на відчайдушний учинок. Олександра ушпиталили з численними опіками. Зараз за його здоров'я борються медики. «Заберіть мене додому», – просить українську владу Святослав Гарасюк, який залишився в китайському Ухані. Попри гарячу зустріч, яку влаштували евакуйованими з епіцентру вірусу, він хоче повернутися на батьківщину. Однак, коли по нього та інших українців, яких не забрали, першим спецрейсом пошлють літак – невідомо. А от українці в Італії, де від коронавірусу вже померло 12 людей, додому не просяться. Тим часом пошесть розповзається Європою. Святослава Гарасюка на літак, яким українців евакуювали з Уханя, не пустили через підвищену температуру. Коронавірусу в нього не виявили, і тепер хлопцеві дозволяють залишити Китай. Утім, коли його зможуть доправити в Україну і чи зможуть, невідомо. Крім дівчини з собачкою, тут в Ухані досі знаходиться троє українців, які не були допущені на літак. Я постійно на зв'язку з посольством України. Єдину інформацію, яку мені надали, це те, що я не зможу самостійно покинути територію Китаю тільки за допомогою посольства України. Через дефіцит захисних масок у Китаї їх уже почали підробляти. Поліція вилучила 30 мільйонів контрафактних екземплярів. Затриманим за їх підробку загрожує довічне ув'язнення. В Китаї темпи зараження надалі спадають, натомість COVID-19 швидко поширюється Європою. Першого захворілого виявили у Греції. Франція тільки-но повідомила, що позбулася напасті, аж раптом 5 нових випадків, ще й 2 смертельні. В аптеках знову ажіотажний попит на захисні маски та протезі. Вірусні препарати. Учора уряд Франції замовив десятки мільйонів масок. Мені смішно, бо хто знає, коли вони надійдуть. Я ще минулого тижня замовив нову партію, і її обіцяють завести не раніше, ніж у червні. В Італії, яка зробилася зоною небезпеки №1 у Європі, лише за минулу добу вірус виявили ще в 100 людей. Четверо – діти від 4 до 15 років. Зі словами підтримки, до хворих звернувся Папа Римський. Хочу висловити солідарність із людьми, зараженими коронавірусом, медиками та усіма, хто допомагає пацієнтам та бореться із поширенням цієї недуги. Коронавірус виявили вже у 81 тисячі людей. 30 тисяч цілковито одужали. Смертельних випадків майже 2800. До американського Сан-Франциско інфекція ще не дісталася, проте тут вже оголосили надзвичайний стан. Легше перепильнувати, ніж недопильнувати. Якщо ми не підготуємося до найгіршого варіанту, наслідки можуть виявитися дуже тяжкими. Американські науковці заявили про рекордні темпи розробки вакцини. Випробування на мишах були успішні, тепер її тестуватимуть на 20 добровольцях. Утім, через складну процедуру узгоджень сам препарат потрапить до хворих не раніше, ніж наступного року. Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ. Знову втратив українському війську. На фронті загинув Дмитро Гринь. 27-річний боєць підірвався на розтяжці. Він служив за контрактом водієм у 58-й бригаді.
Не припиняються і обстріли. Від ранку окупанти гатили наші позиції 4 рази неподалік Мар'їнки та Павлополя. Бойовики активно використовували великокаліберні кулемети, гранатомети та заборонені Мінськом міномети 120-го калібру. Крим не буде розмінною монетою у війні на Донбасі, заявив сьогодні Володимир Зеленський. Своїм указом президент запровадив день спротиву окупації Криму. 26 лютого, 6 років тому, у Сімферополі відбулося найбільше зібрання на підтримку цілісності України. Ми відзначаємо цей день, обов'язково відзначимо його біля пам'ятника Лесі Українки в Ялті та Ізмаїла Гаспринського в Сімферополі. Все це обов'язково буде. І в цьому зацікавлений весь світ, бо повноцінне закінчення війни станеться на Донбасі, а повноцінне настання миру станеться в Криму. Президент додав, цьогоріч на КПП «Чунгар» планують побудувати великий центр для обслуговування громадян. Там надаватимуть адміністративні послуги. Через Крим і Донбас санкції проти Росії продовжив Дональд Трамп. У відповідному наказі зазначено, анексія Криму і агресія Росії на Донбасі надалі підважують демократію в Україні. А вони 3 тижні оборонялися і до останнього не спускали українського прапора. Корабель «Черкаси», який росіяни 2014-го вловили в пастку біля берегів Криму, зробився символом опору окупанта. І тепер про нього зняли кіно. Завтра на великі екрани виходить українська воєнна екшн-драма «Черкаси». Що про фільм думає справжній командир уславленого корабля і проти долучення якого епізоду в сценарії він виступив, знає Наталка Сичалко. Вона повернулася з допрем'єрного показу. Будуть чинити опір. Військова авіація, міни і всюди сущі російські спецпризначенці. Воно, диви, зайця. Зелені чоловічка. На екрані епічніше, ніж у житті, але за духом схоже, каже командир справжнього тральника «Черкаси». Взагалі кіно – це художнє. Це не документальний фільм. Але режисеру вдалося витримати фон, який був у 2014 році. Тоді в розпал анексії Криму тральник «Черкаси» був серед 9 українських кораблів, які російські окупаційні війська заблокували в бухті Донузлав. Вихід у море перекрили затопленими російськими суднами. Даю тобі останній шанс перейти на нашу сторону з честю. Така собі честь. Екіпаж «Черкас» не зраджував присяги до останнього і не дозволяв спустити українського прапора. Це відео, поширене в інтернеті 2014-го, в усіх асоціюється з екіпажем «Черкас», бо так воно розповсюджувалося й у медіа, і досі так підписане. Проте командир екіпажу спростовує давню помилку. Ця сцена, її не було на кораблі. У нас, ми тоді не співали пісні, у нас було багато інших справ. Насправді цю пісню співали моряки іншого оточеного українського корабля – Костянтин Ольшанський, які захопили раніше за «Черкаси». Та саме цей ролик спонукав колись режисера Тимура на створення історичного екшену про легендарний корабель. Тому переплутана пісня перейшла й у фільм. Це про українців фільм. Це не тільки про тральчик «Черкаси» точно. Це портрет українця 2014 року та України. У фільмі «Черкаси» знімалося 3 з реального екіпажу одноіменного корабля. Михайло, насправді, командир радіолокаційного відділення, у фільмі грав звичайного матроса. Розповідає, попри деякі кінонеточності, дещо переживав ніби вдруге. Коли командир каже, хто лишає «Черкаси» і йде на берег або служити Російській Федерації, на правий борт, так, хто залишається, на лівому борту лишається. Ну це в житті, так, це був дуже сильний удар. Вам не надоело в нищеті? Робота та ж. Зарплата в 4 рази більше. Мужики, вам
кому-то зачтется. Іноді людиною залишитись, зробити правильний, вчасно, особливо правильний вибір, надзвичайно складно. І честь і хвала тим, хто це зробив. Після допрем'єрного показу із зали виходять замислені глядачі та діляться враженнями. Фільм шикарний, ти особливо під кінець ти сидиш і весь на емоціях, відчуваєш усе те, що відчували люди, котрі були на цьому кораблі. Наші сучасники – це фантастичні люди. Оцей дух, оця незламність, напевно, десь генетично в українській нації, вона в гени вкарбована. Своє особливе враження має й командир справжніх Черкас. Я найстрогіший строгіший критик цього фільму. Фільм дуже працює. Наталка Сичалко, Максиміліан Ільченко. Програма «Вікна» СТБ. Керни знову до свого. Під егідою харківського мера одні з вулиць міста знову дали ім'я маршала Жукова. Епопея з перейменуванням, яку супроводжували скандали і навіть бійки, точиться майже рік. Одного разу Кернес уже домігся повернення декомунізованому проспектові старої радянської назви. Проте активісти в судах довели, що це незаконно. І ось сьогодні була друга спроба піти проти декомунізації. Чому Кернес так наполегливо обстоює комуністичну назву, намагалася зрозуміти Марія Малевська. Жарко буде. І виникає відчуття дежавю. Вже вдруге за останні півроку в цій сесійній залі розглядають те саме питання – повернення старої назви одному з проспектів Харкова. Ось як це було в червні, тоді справді було гаряче. Активісти намагалися завадити, але не вийшло. Проспект таки перейменували. Зараз один із сумасшедших кричить, откуда він кричить, із унітаза, із чужих штанов. Проспект розташований в одному з житлових районів. Під час декомунізації 2016 року його перейменували з Жукова на Григоренка. А 9 травня минулоріч мер Геннадій Кернес заявив, стару радянську назву треба повернути. В Інституті національної пам'яті відразу наголосили – це порушення закону. Утім, харківських депутатів це не спинило. На будинках уже навіть встигли поміняти таблички, і громадськість пішла до суду. І таки у вересні він визнав, Жуков – це незаконно. Міськрада подала апеляцію, але програла і тут. Та Кернес не поступився, оголосив третій раунд. У листопаді в мерії вигадали організувати електронні громадські слухання. Вже упевся як баран. Ну, це якийсь його особлива любов, я не знаю. Може, це його якийсь, може він внібрачний син пана Жукова, я не знаю. Для проросійського електорату це там така одна з основних фігур, на яку вони моляться. Якраз це опитування на сайті я сам вивчав, і я робив детальний матеріал, де показано, як саме воно сфальсифіковано. Дуже наполегливо просили вчителів і батьків голосувати за, власне, Жукова. Саме на результати влаштованих напередодні Нового року громадських слухань посилаються сьогодні в топонімічній комісії. Висловилося 11 193 особи, що становить 86% від загальної кількості голосів. Міська комісія з питань топоніміки погодила це питання. У нас вже є письмові покази осіб, які підтверджують те, що їх примушували ставити підписи, які є працівниками комунальних закладів міста Харкова, під зверненнями на ім'я харківського міського голови на підтримання цього перейменування. Минулого разу саме цей депутат міськради, він юрист, і оскаржив у суді рішення сесії про повернення комуністичної назви. Сьогодні, ще до початку голосування, заявляє, матеріали до нового процесу вже підготував. Перед вами зараз буде стояти вибір. Або це український Харків, або Харківська Народна Республіка. Поки активісти обурюються з трибуни, Геннадій Кернес смакує каву. Він спокійний. Яким буде рішення депутатів, сумнівів нема. З правової точки зору ви не забувайте, що це повноваження Ради, і ми майже виграли суд в місті Києві. З військової точки зору маршал Радянського Союзу Жуков приймав участь у вигнанні нацистських окупантів з України у період з 42 по 44 рік. І такі депутати 52 голосами, проти лише 8, ухвалюють проспектові Григоренка повернути стару назву Жукова. Так, рішення прийнято.
Окрім того, на перейменування обранця надають 110 тисяч гривень. Утім, депутати, юристи та активісти, що півроку тому вже виграли один суд, просять мерію не поспішати витрачати гроші. Мовляв, усе одно оскаржать сьогоднішнє рішення. На нашу сторону став суд, і ми будемо оскаржувати це до тих пір, допоки Кернес буде намагатися приймати це рішення. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Рекордне алкознищення відбулося на Львівщині. Там вдалися до найбільшої в історії України публічної утилізації фальсифікованого спиртного. Подивитися на сурогатні горілчані ріки особисто приїхав міністр юстиції Денис Малюська. Виливали 14 тонн горілки різних марок. Це 37 тисяч пляшок вартістю близько 4 мільйонів гривень. Весь сурогат вилучили ще 2014 року зі складу на Хмельниччині, звідки його планували розповсюдити для продажу. Кримінальне провадження тривало понад 5 років, і лише зараз суд постановив знищити підробку. Почав утилізацію особисто міністр юстиції. Будь-бо, теж непогано. Тут складно виливати, є обмеження. Аби сурогат не потрапив у продаж, рідину зливають у спеціальні діжки та додають барвник. Потім увесь вміст вилють на очисних спорудах. Ця партія алкоголю економічно неефективно було б переробляти у якийсь корисний матеріал. Тому зараз мова йде про утилізацію. Пляшки потім так само будуть здані на переробку. Уявити ризики і наслідки повернення такого алкоголю на ринок і його продажу за якоюсь мізерною ціною, ну, складно уявити. Знищити всю партію фальсифікату планують за тиждень. У Рівному 16-річний хлопець викрав маршрутку та возив пасажирів. Люди каверзи не помітили, справно платили за проїзд і їхали собі до своїх зупинок. Аж доки про викрадення не заявив справжній водій автобуса. Вранці приходжу, бо я дуже рано виїжджаю, машини немає. Значить, до механіка, до сторожа, вони руками розводять. Ключ був схований в коробочці. Чоловік викликав поліцію, маршрутку знайшли і зупинили в центрі Рівного. Тоді з'ясувалося, що за кермом – неповнолітній житель найближчого села. Хлопець пояснив, маршрутку викрав заради розваги, просто хотів покататися. З нудьги дорогою брав пасажирів. Проник через автомобільний люк у салон маршрутного таксі. Ключі знаходилися всередині. Він завів маршрутку і виїхав зі стоянки. У салоні маршрутного таксі перебувало троє пасажирів, які не запідозрили, що водій насправді не той. Підліток був тверезий, кажуть у поліції. За незаконне заволодіння транспортним засобом Янукові загрожує 17 тисяч гривень штрафу або ж обмеження волі за 5 років. У Міністерстві юстиції пішли війною на партії приводи. Подали позови до суду на 48 псевдополітичних сил, які існують тільки на папері. Всього в Україні таких зо 300. І напередодні виборів вони перетворюються на коштовний товар. 100 з папірців коштує, як двокімнатна квартира. Хто і для чого купує партії і як це шкодить нам із вами, з'ясовувала Поліна Спасенко. Ви б хотіли купити політичну партію? Ні. За що вона мені? Чи не так продавала, чи покупців не там шукала, та моєю нехитрою пропозицією не спокусився ніхто. Купити політичну партію? Mm-hmm. Щоб потім на мене так само люди говорили, як зараз на них говорять? Та ні, дякую. Утім, в Україні підторговувати партіями – це бізнес і прибутковий, певнять в комітеті виборців. Сума коливається в районі 50 тисяч доларів. Політична партія – це як гарбузи, тобто сезонний продукт, який дуже зручно продається насамперед напередодні старту виборчої кампанії. Такі політичні гарбузи зазвичай маловідомі і дозрівають, як правило, на папері. Та після продажу, прямо як в казці про попелюшку, гарбуз перетворюється на таку собі політичну карету. Були б гроші та хороші піарники. І заїхати на такій кареті можна, ой, як далеко, аж туди, під купол Верховної Ради. Боротися з тіньовим ринком партії вирішили в Мін'юсті. Вже нарахували півсотні перших кандидатів на позбавлення реєстрації. Це партії, які 10 років не висували кандидатів на вибори. Їх міністр попередив особисто. Побачимось у суді. У нас же ніде не передбачено, насправді, що партію можна купити чи продати. Продати як компанію якусь, ну, це незаконно. Так хочуть захистити виборців, пояснюють в міністерстві. Та чим небезпечні партії-привиди?
перепродаж, агітація проти когось і, власне, контроль виборчих комісій. Як саме партія «Привид» може впливати на підрахунок голосів, пояснює аналітик громадського руху «Чесно» Ігор Фещенко. Кандидати або партії-фаворити, і вони хочуть, окрім своєї квоти невеличкої, мати ще більшу квоту для того, щоб отримати контрольний пакет за комісією. І для цього вони кооперуються з цими такими фейковими партіями. І можна пропустити, що там якісь бюлетні вкинули, і не побачив цього ніхто дивним чином, або протоколи відповідно приписати, або не приймати заяви про порушення. Озброєні списком Мін'юсту разом із аналітиком комітету виборців йдемо полювати на політичних привидів. Шукаємо партію «Третя Українська Республіка». Це все транспортна компанія, ми місяць як заїхали, може вони й сиділи до цього. Ми шукаємо офіс політичної партії «Третя Українська Республіка». Чули про таку? Ні. За юридичними адресами декого годі шукати. А за цими дверима нам пощастило більше. Ми шукаємо партію «Всеукраїнська партія духовності і патріотизму». За цією адресою зареєстрована. Зараз я викличу представника, я чесно, мій водій заходить. Чоловік, що представився водієм, зустрічає нас люб'язно та довго телефонує керівництву. Від партії ж в офісі тільки півназви на емблемі. Над дверима вивіска «Українське реєстрове козацтво» – громадська організація. Нарешті слухавку бере жінка, яка представляється секретаркою партії. Ви ж не телефонували і не узгоджували свій візит, а партію шукати не треба, вона є в державному реєстрі і вона є, як ви бачите, є офіс. До кінця не зрозуміло, чи це громадська організація, чи це політична партія. Мені здається, що люди, які там працюють, теж не до кінця розуміють, це віртуальна політична сила. Тобто документацію вони подали, але реально підстав говорити, що партія реально працює, є люди, які в офісі, до них можуть прийти звичайні громадяни, звернутися, можна висунутися кандидатом від цієї партії. Ну, я не уявляю, як це можна зробити в умовах, які ми щойно побачили. Ми подали хоча й лише 48 позовів, а насправді партії примар набагато більше. За решту в міністерстві обіцяють взятися згодом. Щоправда, після яскравого ролика Мін'юсту 11 примарок з чорного списку прокинулись і подали своїх кандидатів на 179-й виборчий округ на Харківщині. Там заплановані проміжні вибори одного з народних депутатів. Ці партії отримують формальний аргумент для суду, що, мовляв, вони виконують чинне законодавство і після довготривалої паузи вони приймають активну участь у виборчих кампаніях. Поліна Спасенко, Юрій Долгоручко, Віктор Зеленков. Програма «Вікна» СТБ. У найбільшій лікарні Західної України вперше зробили операцію на відкритому серці і вже готуються пересаджувати органи. Все це за останні два тижні, а серед планів на майбутнє – відкриття нових відділень, закупівля сучасного обладнання і ремонт. Працівники лікарні таким темпом вражені і радіють уже з того, що в коридорах полагодили освітлення. Про те, як змінюється медицина у великому місті, Ірина Заславець розповість. Львів – лікарня швидкої допомоги, найбільша у Західній Україні. Надвечір стан одного з пацієнтів різко погіршується. Мусимо взяти пацієнта на стіл. Аби врятувати, у серце йому ставлять три шунти і міняють клапан. Це перше таке втручання на відкритому серці у цій лікарні. У операційній через те ажіотаж. Усім цікаво. Ми віримо, що в нашій лікарні будуть зміни на краще. Їх обіцяє Олег Самчук, новий очільник закладу. Він прийшов сюди з Ковеля, зі звичайної районної лікарні, яка прогриміла на всю Україну, бо розпочала пересаджувати серця і нирки. Самчук каже, і тут налаштований на швидкі результати. У мене є питання, задача цю лікарню розбудувати і зробити лікарям і медичним працівникам, всім, які працюють людям, комфортні умови. Приймальна головного. Попри те, що із лікарні пішов о першій ночі, із 7-ї ранку Олег Самчук уже на роботі. Сьогодні знову дві нові для закладу операції. Через маленький розріз хірурги видаляють 5-сантиметрові камені в нирках. Сучасні технології, яких раніше тут не застосовували. Круті операції, вищий пілотаж. Тепер вони тут будуть на потоці. Сьогодні дві і вперед. Мені просто задоволення побачити від початку до закінчення якогось процесу, і щоб вони запустилися в роботу. Свою команду Самчук називає запорукою успіху. Їх забрав із Ковеля. Там за три роки їм вдалося залучити на розвиток закладу 300 мільйонів гривень і зробити так, щоб туди лікуватися приїздили навіть канадійці. Ми просто правильно організували роботу. Всі об'єдналися заради спільної мети відбудови лікарні. Людина має приходити в лікарню на лікування, вона не повинна йти на прізвище. Вона має йти на установу і знати, що там зроблять класно.
Тепер завдання сучасною і упізнаваною – зробити вже львівську лікарню. На це знадобиться, каже, щонайменше півмільярда. Залучити планує і меценатів, і інвесторів. Поки же радіє тому, що місто дає перших 20 мільйонів. На них розпочнуть ремонти. Зараз будемо заміняти двері, вікна в лікарні. Майстри вже роблять заміри. Нові двері. І поки секретарка хвалиться, у коридорі нарешті з'явилося світло. Темно було, а зараз непривично, виходимо, багато світла. У кабінеті чергова нарада. Неврологія є? Неврологія там без ремонту. Це треба першим ділом робити. Все, якщо ми це все зробимо, це буде круто. Паралельно готуються проєкти з відкриття нових відділень. Результат, каже, сподівається побачити вже за кілька місяців. Одночасно ж буде питання про заміну сучасного обладнання. Тому що сучасне обладнання, сучасна діагностика, правильний діагноз, правильне лікування. Поки чекають на гроші, починають наводити лад. Колектив лікарні разом із студентами та комунальниками виходить на толоку. Друга хірургія. Офтальмологія. Дуже класна ідея, коли всі разом. Працюємо! Метуть, гребуть і між тим обережно обговорюють нового керівника. Нова метла по новому те. Так має бути. Я на цій посаді не прийшов працювати 100 років. Посади не даються людям на постійно. Вони мають виконати якусь певну кількість роботи і рухатись далі або оступити місце тим, хто може зробити краще. Це мій принцип. А це вже реанімація і 57-річний пан Олексій, якому лагодили серце. До операції він не міг і 50 метрів пройти, а під виписку, кажуть хірурги, без проблем здолає 3 кілометри. Дайте їм гарне обладнання, вони обставлять всю Європу і всю Америку. Наші лікарі найкращі. Ірина Заславець, Сергій Семенченко, програма «Вікна», СТБ. Заборонене кохання. Після 10 років спільного життя дівчина так і не дочекалася пропозиції від коханого. І переконана, причина всього – вінець безшлюбності. Та чи існує він насправді, знає сліпа, дається прем'єру нового проєкту «Одразу після вікон». Не пропустіть випуск о 22-й. Чекатиму на вас.